Доброго ранку! З вами програма «Новий день». І сьогодні ми запитаємо у мешканців міста, чи подобається їм така погода. Як вам сьогоднішня погода? Дуже гарна. Одно тільки портить настроєння. Тільки що по новостям прочитав, що до 25 градусів морозу на Україні. А так, що вчора, що сьогодні, душу радить. 4 дні буде сніг, і ми раді цьому. Потом все равно будет опять слякоть, грязь. Так что сейчас ходим, радуемся. Скользим, падаем, но это хорошо. Подобается тебе снежок? Да. Краще на улице? А как вам? Сніг, морозец на улице. Подобается эта погода? Нет, не очень. Тротуары у нас не чистят, скользко. С детьми ходить скользко. Дуже чудово. Подобается тебе снежок? Да. А что ты робишь, когда выпадает снежок? Я виходжу на вулицю і починаю гратися з мамою та папою в сніжки. То, що треба. Лучше не буває. Надзвичайна погода, дуже весело. Дуже весело зустрітися з друзями, погратися в сніжки. Згадати, як ми були дітьми. І знов отримати кайф від цього. Прекрасна погода, тільки багато снігу. Кому-то його треба буде вбирати. Отлично. Чудово. Отлично. Вам подобається? Конечно, подобається. Ще б то на санках покатав, було вообще хорошо. Вообще було класно. Очень хорошо. Прохладненько, ну вже сонечко, да, вже неплохо. Клас. Вам подобається? Нам очень нравится, дуже. Ну, гуляти можна, на санчатах кататися. Так, дуже. Ну, тому що випадає багато снігу і становиться красиво, і можна покататися на санчатах, на лижах, попригати в сніжок. Особисто мені цей сніг дуже подобається. Він нагадує дитинство. Отож, ми сьогодні почули думку миколаївців. Іро, а тобі як такий сніг?